З Днем захисника України, Днем українського козацтва та святом Покрови Пресвятої Богородиці щиро вітаю жителів Жашківського краю депутат Черкаської обласної ради Віктор Григорович Погорілий. Для нас це свято не тільки народне і релігійне, а й національне. Воно єднає країну. Закликаю усіх до згуртованості перед сучасними викликами та загрозами. Сьогодні, коли на східних рубежах України ведеться боротьба за незалежність і суверенітет держави, маємо бути гідними спадкоємцями духовних цінностей та продовжувачами багатих традицій і славних справ предків. Маємо прославляти добрими справами та гідними вчинками і місто Жашків, у якого нині день народження. Давайте вносити свою часточку в його розвиток і добробут. Нехай кожен тут буде щасливий, любимий і успішний у своїй справі. Зі святом вас, дорогі співвітчизники! І слава нашій ненці Україні!